Воскресенецька гора. На Коломийщині відбувся перший трейловий забіг. Його протяжність – 14 кілометрів. Стартував від Стрітинського мосту. У спортивному заході взяли участь більше сотні спортсменів із різних областей України. Організатори – Коломийський біговий клуб. Три, два, один, старт! Трейл – це біг складними шляхами та бездоріжжям у природних умовах на відкритій місцевості. 6 років тому його визнано однією із дисциплін легкої атлетики. Щорічно відбуваються чемпіонати світу, Європи та України. А ще впродовж сезону організовують невеликі трейлові забіги на місцях. У Коломиї його провели вперше, розповідає організаторка заходу, учасниця місцевого бігового клубу Оксана Вишиванюк. Спочатку він був запланований провести минулого року. Це був символічний забіг до Дня українського добровольця. Він мав відбутись 14 березня, але у зв'язку з карантином ми вимушені були перенести. Я представляю Коломийський біговий клуб. Сьогодні не біжу, сьогодні волонтерю, допомагаю нашим учасникам з інших міст якраз саме зорієнтуватися на трасі. В спорті я з дитинства, тому що займався футболом, а зараз уже в біг. Останніх 2 роки я інтенсивно бігаю, займаюся і популяризую цей спорт у нас в Коломиї. Організатори кажуть, що основна мета таких трейлів – не стільки перемога, скільки можливість випробувати свої сили і витривалість та насолодитися природою. Для мене особисто біг тепер уже як спосіб життя. Тому я починала спочатку також з маленьких дистанцій, потім це вже увійшло в звичку. І тепер от ми вже дійшли до організаторів разом з учасниками Коломийського бігового клубу. Ми живемо цим. Мені здається, що людина просто молодша. Стартував трейл від Стрітинського мосту, його протяжність – 14 кілометрів. Цей вибіг на гору Воскресенецьку через Грушів і знову забіг на Воскресенецьку. І тут є пункт гідратації посередині дистанції, щоб вони могли підкріпитися, попити водички і далі пробігти. Дистанція так би невелика, тому потреби аж такої в багатьох пунктів немає. У спортивному заході взяли участь більше сотні спортсменів із різних областей України. Це і досвідчені бігуни, і початківці. Жінки, чоловіки, підлітки різного віку. Серед учасників і гість з Буковини – 51-річний Віктор Кришмар. Каже, активно бігає вже 2 роки. Спочатку я бігав на біговій доріжці в спортзалі, а потім вийшов на наш чернівецький півмарафон, пробіг 5 кілометрів, мені сподобалось. І за 2 роки вже пробіг і 2 марафони. Якщо сказати про здоров'я, це дуже допомагає. У мене був там тиск і все, я про щось це забув. Навіть там вагу, там все, ну це навіть не обговорюється. Іван Гуляк із Дрогобича у спорті все життя. В дитинстві була легка атлетика, футбол, походи в гори. Останні 3 роки активно бігає. Усіх шанувальників цього виду запрошує на Львівщину. 23 травня у Дрогобичі організовують півмарафон. Одна з причин, чому розпочав займатися бігом, це біг допомагає не просто ходити в гори, а легко ходити в гори. А походи в гори допомагали бігу, потім появився трейловий біг, тому що хотілося, як це без рюкзака, але можна долати великі відстані по горам, милуватися налегке. І ось тому можна дати пояснення, чому люди люблять трейл, тому що це є швидка мандрівка горами по красивих місцях. Дмитро Романишин, викладач коледжу фізичного виховання з Івано-Франківська, приїхав підтримати коломийських колег та запросити на трейл, який називається «Біжи швидше по». Потяга і відбудеться 16 травня. Старт розташований біля дороги Клубівці Тлумач. Це 1 кілометр від Клубцівського кільця у бік Тлумача. Хочу при нагоді запросити учасників взяти участь у нашому пробізі Галицької трансверсальної залізниці та відкритті пам'ятного знаку, приуроченого 150-річчю початку її будівництва. Розуміємо, що складні епідеміологічні умови, в яких відбуваються ці заходи, але хочу сказати, що спортивне серце нації повинно битись, діти і дорослі повинні займатися фізичною активністю. Воскресенецький трейл завершився успішно. Серед чоловіків перемогу здобув тернополянин Андрій Богай. Другим став Андрій Лапко з Івано-Франківська. Третя сходинка у косівчанина Володимира Крискалюка. Жінки, які посіли усі призові місця, це учасниці Івано-Франківського бігового клубу «Гусул Рейнінг Клаб». Анастасія Дорошенко, Віка Гутник та Іванна Ковалів.